До вашої уваги переможець на дистанції 1000 метрів Олег Кухарик. Власне, цього ми очікували. Олег, як пройшла гонка? Пройшла гонка замечательно. От, правда, сьогодні погода така, встречний вітер. Не зовсім так по времени пройшов, як хотів, но, в принципі, нормально. Як оцінюєш готовність свою на даний час? На даний момент как-то подготовка моя стоит этого чемпионата Украины, то есть не пиковая форма, не ничего такого, просто вот как на чемпионат Украины так подготовился, вот как должно быть. Які подальші цілі? Є чемпіонат світу серед молоді, є чемпіонат світу серед дорослих. Як буде розподілятися підготовка, які піки напевно, да, будуть ставитися? Изначально я буду гоняться сейчас на чемпионате мира до 23 в Пловдиве. Вот. Там я буду гоняться одиночку 500 и 1000. И через месяц уже 22 числа буду гоняться 1500 на взрослом чемпионате мира в Португалии. Все. Це вже чітке рішення стосовно дорослого чемпіонату міра світу. Да, це вже остаточно. Вот. Даже здесь вот я уже прошел гонку на 1500 в одиночке. Відчуваєш сили боротися за п'єдестал на дорослому чемпіонаті світу? Та я сили завжди відчуваю, тільки от треба правильно налаштуватися. Дякую, Олеже. Вітаємо і бажаємо успіху подальшого.